Влаштування внутрішньо переміщених осіб у нові громади – це безумовний пріоритет і влади, і суспільства. І сьогодні я першочергово хочу звернутися саме до внутрішньо переміщених осіб, які наразі проживають в нашій області. Себе можна реалізувати і треба реалізовувати, де б ти не жив та в яких умовах би не опинився. Це наш внесок у перемогу. А держава зі свого боку робить все від неї залежне для того, щоб забезпечити гідні, належні умови і праці, і проживання, що будуть не гіршими за ті, які особи мали до переселення. Отже, наразі Державна служба зайнятості пропонує ряд сервісів та послуг, спрямованих на сприяння працевлаштуванню внутрішньо переміщеним особам. І при цьому хочу сказати, що для отримання певних послуг не обов'язково мати статус безробітного. Отже, які у нас наразі основні програми щодо послуг служби зайнятості для внутрішньо переміщених осіб? Ну, по-перше, це, звичайно, послуг з працевлаштування. З актуальними пропозиціями роботи можна наразі ознайомитися як під час відвідування центрів зайнятості області, так і на єдиному порталі вакансій та через чат-боти Telegram та у Viber-каналах. Також актуальні пропозиції вакансій для внутрішньо переміщених осіб по громадам Полтавщини наразі розміщені на сайтах Полтавської обласної військової адміністрації і на сайтах Краєвійської адміністрації. Чим корисна ця інформація? В зазначеній інформації є дані щодо наявності житла, можливості підвезення до місця роботи і таке інше. Отже, починаючи з 24 лютого 2022 року, за сприянням служби зайнятості працевлаштовано 1390 внутрішньо переміщених осіб. 193 особи було залучено до тимчасової зайнятості на громадських роботах, а також було видано понад 1000 направлень на участь в суспільно-корисних роботах в рамках програми «Армія відновлення». Ми знаємо, що більшість внутрішньо переміщених осіб мають труднощі у працевлаштуванні через те, що наявні вакансії не в повній мірі відповідають їхньому професійному кваліфікаційному досвіду, рівню освіти. Отже, служба зайнятості активно долучається до програм професійного навчання, підвищення кваліфікації внутрішньо переміщених осіб з числа безробітних. А також за певних умов внутрішньо переміщені особи, які не мають статусу безробітного, мають можливість отримати від служби зайнятості ваучер на безоплатне навчання та підвищення свого професійного рівня. І з початку війни 94 внутрішньо переміщені особи у нас пройшли професійне, безробітні внутрішньо переміщені особи пройшли професійне навчання, підвищили свою кваліфікацію під замовлення роботодавців і отримали гарантоване місце працевлаштування. І 182 внутрішньо переміщені особи, більшість, можна сказати, майже всі це в поточному році, отримали ваучер на здобуття нової робітничої професії, кухар, там, швачка, сварщики, кравці, і на підвищення власної кваліфікації за спеціальностями. І коло цих спеціальностей досить широке. І психологія, і медсестринство, і готельно-ресторанна справа, інженери програмного забезпечення, комп'ютерні науки, менеджмент, психологія, соціальна робота, медицина, тобто харчові технології, дуже багато напрямків. Ще одним із дієвих, можемо сказати, способів підтримки внутрішньо переміщених осіб в працевлаштуванні є надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу в рамках урядової програми «Є робота». На сьогодні отримали вже 48 внутрішньо переміщених осіб мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу на загальну суму трошки більше 11 мільйонів гривень. І як результат, ці внутрішньо переміщені особи ще додатково створюють робочі місця більш ніж для 120 безробітних осіб, в тому числі з числа внутрішньо переміщених осіб.
Напрямки, знову ж таки, започаткування або розвитку власного бізнесу досить широкі. Це і хлібобулочні вироби, одяг, кераміка, оптова роздрібна торгівля, надання медичних, бухгалтерських послуг, послуг з будівництва і таке інше. Також в рамках стимулювання роботодавців до працевлаштування внутрішньопереміщених осіб службою зайнятості реалізується ряд урядових програм, які із них дві безпосередньо для працевлаштування внутрішньопереміщених осіб. Це компенсаційні виплати роботодавцям за працевлаштованих осіб в розмірі заробітної плати, не нижче мінімальної заробітної плати. І завдяки саме цим компенсаційним виплатам, які були надані роботодавцям за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб, нове робоче місце отримали більше 2000 внутрішньопереміщених осіб, із них 575 у поточному році. Отже, починаючи з лютого 2022 року, за послугами загалом обласної служби зайнятості звернулося майже 7 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Найбільша їх чисельність – це переселенці з Харківської та Донецької областей. За сприянням Полтавської обласної служби зайнятості працевлаштовано, отримали роботу майже 4 тисячі внутрішньопереміщених осіб, із них 1500 в поточному році.